Швидка, друзі, поспішає і не може проїхати через репетицію параду. Жаль, друзі, людей, котрі страждають. Шановні друзі, через пробки, через корки навіть швидкі не можуть нормально проїхати. Бачите, швидка після виклику зараз стоїть і просто чекає в заторі. Вся площа Перемоги і вулиця Бульварно-Кудрявська, Дмитріївська, вони всі стоять. Швидкість, як можна бачити, набагато нижча, ніж 5 км на годину. Можна пішки обійти будь-який автомобіль на перехресті, все заблоковано, люди відповідно лізуть. І бачите, швидкість швидкої допомоги не відрізняється від пішохідної. На щастя, вони зараз не летять на екстрений виклик. Тут, друзі, ви бачите, всі просто розвертаються, тому що далі проїхати не можна. І всі намагаються поїхати далі, не знаючи, чому люди сюди лізуть, знаючи, що тут все перекрито. І велика колона техніки, вже бачите, стоїть на площі Перемоги, чекають дозволу на рух попереду. Транспорту дуже багато, сотні транспорту. Шановні друзі, ще раз вас дуже прошу, будь ласка, не намагайтеся виїжджати на зачинені перехрестя вулиці, тому що тут проїхати просто нереально. Люди втрачають години часу і просто їдуть на зворіт, так скажучи. Друзі, я виключив стабілізацію, тому що з нею нереально робити зум. Вона якраз працює за рахунок зумування і зважує картинку. Техніки дуже багато, друзі, зараз вона буде їхати до центру. Автомобілісти, не намагайтеся проїхати, будь ласка, дякую. Шановні друзі, частина техніки вже проїхала, ми півгодинки політали, подивилися, ось що зараз трапилося, відбувається на площі Перемоги. Зараз, бачите, ще американська техніка, чому вона після російської пішла, радянської, невідомо. І ще стоять вантажівки, вони теж чекають свої черги на відбуття. Ось так буде краще видно. Бачите, багато автівок ще їде. Колона поки не закінчується. Водії дуже просяться їхати, але їм не дозволяють це зробити. Багато хто чекає тут вже більше півтори години. Шановні друзі, працюємо зараз в епіцентрі репетиції параду на площі Перемоги. Зараз бачите, ще американські автівки їдуть. І буде також фото і відео з висоти до 200 метрів. Ми знімали, як це все відбувалося. Надіюся, вам буде цікаво подивитися. Будь ласка, нас підтримайте лайками, коментарями, репостами. Дякую.